Добрий день, шановні телеглядачі. Тільки що Валентин Васильович Щербачов поспілкувався з нашою молодою рекордсменкою Ніколь Князєвою. А зараз я хочу поспілкуватися з її наставником Василем Конюком. Добрий день, Василь. Добрий день. Скажіть, будь ласка, як це бути наставником такої талановитої дівчинки? Насамперед, я і ваш колектив, і всіх глядачів вітаю з Новим роком. Бажаю в першу чергу це крепкого здоров'я, щастя, благополуччя. І один із самих важливих побажань – це миру на землі, миру на території України. Дякую. Я вам скажу, що я протягом багатьох років вже займаюся питаннями розробки програми по профілактиці захворювання, попередження травмування хребта і розвитком фізичних якостей людини. Ніколь займається безпосередньо за моєю програмою. У нас не було мети готувати її для встановлення якихось рекордів, для участі в якихось змаганнях, чисто для укріплення здоров'я. Однак через півтора місяця, як ми розпочали тренування по моїй програмі, вона почала показувати високі результати фізичного розвитку фізичних якостей. І тому для того, щоб людям показати, які правильно шляхи потрібно підбирати, засоби для повноцінного, всебічного, гармонійного розвитку людини, ми почали заявляти себе на змаганнях, в тому числі для участі в реєстрації національних рекордів Гіннеса і так далі. І тому результат, як ви вже знаєте, за попередній рік вона практично встановила 15 рекордів, серед них 4 рекорди національних рекордів України по різних номінаціях, зверну увагу, і інші рекорди і світові, і національні в межах чемпіонату світу, чемпіонату України і інших змагань. І тому Ніколь на сьогоднішній день являється дуже активною. І активною не лише в рамках розвитку по моїй програмі. Вона одночасно займається в багатьох секціях по різних видах спорту, таких як стрибки в воду, акробатикою, спортивною гімнастикою, як вона дзюдо, дуже хороші спеціалісти, які тренують, і вона от на сьогоднішній день показує вже дуже високі результати в цих видах спорту. Окрім того, вона займається і парусним спортом, і картингом, шахматами займається. Ну і одночасно по моїй програмі спільно зі мною вона займається такими видами спорту, як єдиноборство, легкою атлетикою, тобто практично по багатьом біговим видам легкої атлетики вона може встановлювати чергові національні рекорди і, можливо, і світового рівня. Її режим тренувальний починається з 6 годин ранку. В 6 годин ранку вона просипається разом з своїми іграшками, з якими вона спить. І одна із іграшок – це подарена нашим відомим спортсменам, самою сильною людиною планети, Верестюком Василем. Да, це вони от друзі між собою. Другу іграшку, яка була подарена олімпійською чемпіонкою, чемпіонкою світу по гандболу, вона зараз керує кафедрою фізичної культури і спорту при Державному університеті Шевченка. Третій подарок, який був вручений Ніколі, це на чемпіонаті Міністерства оборони по кросфіту і так далі. Тобто багато організацій,
де вона приймає участь не лише як на змаганнях, але і як учасник соціальних проєктів. Тобто вона, наприклад, да, ось, прийняла участь в підготовці збірної України інвалідів, учасників АТО, які виїжджали в Торонто на ігри, якщо я не помиляюсь, непереможні, чи от я не пам'ятаю, як правильно називаються ці ігри. І вона ділилася своїм досвідом перед змаганням. І як ми вже всі знаємо, як Україна вся знає, вони виступили дуже блискуче, привезли дуже багато золотих медалей і іншого гартунку, і зайняли перше місце на цих змаганнях. Тобто таким чином вони прославляють нашу Україну. І так же саме і Ніколі. Да, і так же саме Ніколі своїми результатами вона прославляє не лише Україну, але вона прославляє людство, тому так. Що я вам скажу цікавий дуже момент є, що дуже багато країн світу в рамках Міністерства оборони, які створюють наукові дослідницькі інститути і фактично готують воїнів, супервоїнів, да? Тобто унікальних воїнів. І при цьому я ще не бачив жодного воїна-спецназовця, який би міг виконати в тому об'ємі, виконати фізичні вправи, в якому вона виконує. Тобто всебічно розвинута дитина. І, наприклад, цікавий такий є факт, що в 2016 році росіянин встановив світовий рекорд, побив рекорда спортсмена-американця в підтягуванні на перекладині, підтягнувся 5 тисяч раз за 12 годин. Значить, ну і Ніколь подивилась сюжет і сказала, я можу більше і можу швидше. Ну, я не став і вчиняти перешкоду і дав їй можливість відчути себе в цій вправі. І ми, правда, не підтягувались 500 раз, бо не було в цьому потреби. Вона підтягнулася 500 раз і підтягнулася за 37 хвилин. Тобто для глядачів я поясню, що є номінація в установленні рекордів Гіннесса, де є безперервне підтягування, а є підтягування з певними промежутками. Mm-hmm. Вона підтягувалась по 5 разів через кожних там 3-4 секунди. Значить, і якщо зрівняти кількість виконання вправ із часом, то фактично вона підтягнулася у 2 рази швидше, ніж той рекорд встановлений. І якщо б вона підтягувалась 5 тисяч разів, а я не думаю, що у неї є якісь перешкоди в цьому, бо вона як і фізично, так і морально готова до цього, то вона би виконала, встановила рекорд у 2 рази швидше. Тобто, за 6 годин. Да, за 6 годин і 10 хвилин вона би встановила цей рекорд. І в інших номінаціях ми чудово всі з вами бачили і не лише в Україні, але і практично всьому світі, тому що в прошлому році, 24 серпня, Ніколь була запрошена на чемпіонат світу, на чемпіонат України по воркауту у місті Дніпрі. І для участі в цих змагань і офіційно, не дивлячись на те, що серед дітей вона була єдина, хто встановлював рекорди на рівні міжнародних змагань. І в Дніпрі вона встановила 3 світових рекорди. Це підтягування на перекладині, підтягнулося 35 разів, хоча могла і більше підтягуватись, просто в нас в планах були іще 2 рекорди, тому я зупинив підтягування на перекладині.
Другий рекорд вона встановила – це віджимання в упорі на паралельних брусьях. І зверніть увагу на те, що бруся підготовлені були для виконання дорослими. І незважаючи на те, вона все-таки більше зробила, ніж дорослі. І віджалася також 35 разів, могла теж більше виконати цю вправу. І третій рекорд, який вона встановила, це був вихід силою. Зрозуміло, що вихід силою якість, можливо, і не відповідає вимогам таким, як для дорослих, але при цьому вона виконала 25 виходів в силу. Попередній рекорд був установлений українцем 22 рази. Значить, і таким чином перші її рекорди були встановлені після півтора місяця її підготовки. Наступні рекорди, які вона встановила, це рекорди були в місті Києві, де вона, по-перше, підтягнулася на перекладині 14 раз із гирею 6 кілограмів, потім один раз підтягнулася з вагою 10 кілограмів. Звернув увагу на те, що фактично вона могла і підтягнутися і набагато більше, і набагато з більшою вагою, але погодні умови не надавали можливість фізично підготувати її до цього. І тому я не ставив за метою підтягуватись більше і так далі. Наступний рекорд, який вона встановила, це ми ввели таку номінацію вперше в світі. І я б хотів, щоб не лише в Україні, але й в всьому світі розуміли, що весь тренувальний процес, весь тренувальний змагальний шлях у людини повинен починатися із повноцінного розвитку хребта. І тому для того, щоб вдохновити наших дітей, спортсменів, в тому числі високого класу, ми ввели таку номінацію в рамках воркауту. Це саме сильний хребет у світі. Тобто вправо виконується упор на ладоні і на колінах, ставиться на спину, на хребет гиря 32 кілограми, що в два рази, півтори рази перевищує її вагу, і вона спокійно підняла 10 разів. Також не було потреби більше виконувати, хоча вона може виконати 20-30 разів, але ми зупинилися на 10. Значить, і я вважаю, що в подальшому всі спортсмени звернуть увагу на те, що в першу чергу турбуйтеся за свої суглоби, за хребет, а потім вже розвивайте м'язи і намагайтесь досягнути високих результатів у спорті. Пан Василь, скажіть, да, будь ласка, а які у вас плани на цей рік? І може досягнути ще якісь рекорди поставити? В цьому році ми плануємо не лише встановлювати рекорди. Ми маємо бажання прийняти участь в соціальних програмах. Все, що ми робимо, те, що і я роблю разом із мамою Ніколею, князею Світланою, і те, що робить Ніколь, ми намагаємось дійти, довести до мільйон людей, і не лише в Україні, а і в всьому світі, і не лише до дорослого населення, а в першу чергу до дітей, особливо до тих, хто страждає різними хворобами, до тих, хто займається спортом, щоб вони мали можливість використовувати засоби фізичного розвитку в правильному руслі, щоб вони собі не шкодили, а навпаки створили всі умови, щоб на першу чергу і в першу сходинку ставити питання повноцінного, всебічного, гармонійного фізичного розвитку і укріплення здоров'я. І після і цю задачу ми ставимо в першу чергу. Тому ми приймаємо активну участь в соціальних проєктах. Ми
дуже часто виступаємо на різних змаганнях з показовими виступами. І в прошлому році у нас були виступи не тільки в системі Міністерства оборони, у вищих навчальних закладах, але і були і в дитячих спортивних клубах, таких як «Добро», в різних, на різних змаганнях по різних федераціях. І всім дуже подобається, і вони бачать, що іменно ця програма, вона прогресує, вона дає можливість повноцінно показувати високі результати. Зрозуміло, що для того, щоб показати, я хочу так, щоб скептики, особливо ті, хто піддає сумніву тому, чим ми займаємось, особливо тим, хто завжди задає запитання мені, а у вас є медична освіта? Я хочу, щоб всі зрозуміли, що профілактика захворювання і попереднє травмування хребта чи інших структур опорно-рухового апарату, а також розвиток фізичних якостей, медицина не займається. І ніколи вона цими питаннями не займається. Вона займається питаннями лікування, реабілітації, а профілактикою захворювання, попереднє травмування повинні ми займатися, спеціалісти в області фізичної культури і спорту. І мені дуже подобається те, що такі структури, як Національний олімпійський комітет України під керівництвом Сергія Бубки, багаторазового чемпіона, рекордсмена і чемпіона світу, і олімпійські кірки, і так далі, і так далі. Таких як Міністерство спорту і молоді, а також спортивні федерації, вони уділяють увагу, займаються пропагандою здорового способу життя, залучають масу людей до фізичного розвитку. І тому ми маємо бажання прийняти участь в таких заходах. І зрозуміло, що от після полумарафону, коли Ніколь пробігла, значить, її задав Зорі Віталій запитання стосовно її плани щодо встановлення рекордів на наступний рік. І вона озвучила ще більше 200 номінацій, вона готова встановити рекорд. Правда, Віталій Зорін трошки зупинив, прийшовши на 52. Справа в тому, що я хочу всіх глядачів успокоїти, всі вправи, які вона виконує з легкістю. Тобто методика і напрямки, і засоби, які я використовую в фізичному розвитку, вони навпаки надихають її на розвиток і розвивають в тому русі, якому необхідно для того, щоб не нашкодити здоров'ю дитини. Да. І всі, хто має бажання створити сприятливі умови для розвитку своїх дітей, для спортсменів, у тому числі високого класу, я з задоволенням прийму активну участь, допоможу, підскажу, і спільними зусиллями ми все зробимо для того, щоб, і в тому числі разом із Ніколь, для того, щоб ми сприяли, щоб наші ті ж спортсмени, як діти, так і дорослі, показували високі результати не лише в межах нашої держави, але і на міжнародній арені. Ми плануємо в цьому році, ну, на перших порах, нехай буде 52 рекорди, але ми їх стабільно виконаємо і без жодних зусиль. Значить, також багато глядачів завжди, от особливо в інтернет, кажуть, а ось чому тренер, наставник Василь, чому він сам не приймає участь в встановленні рекордів і так далі. Я вам скажу, що в цьому році я особисто по своїй власній програмі почав готуватися до полумарафону. І в квітні місяці ми плануємо пробігти в рамках міжнародного турніру з полумарафону. Ми плануємо разом із Ніколь пробігти, Ніколь – це вже
повторно буде бігти, і я вперше офіційно буду бігти таку дистанцію. А в дальнішому ми плануємо і подолати і марафонську дистанцію. Значить, на сьогоднішній день ніколи у всіх рамках фізичних якостей здатний сьогодні пробігти і марафон, і більшу дистанцію. Проте ми будемо все робити послідовно, згідно плану, не прогресуючи і так далі. Також будуть встановлені рекорди і по демонстрації таких фізичних якостей, як гнучкість, як на координацію рухів, на демонстрацію фізичних, такої фізичної якості, як сила, силова витривалість, силова гнучкість і так далі, стрибучість. Ось один із приклад рекордів, яку вона встановила в домашніх умовах, це було от стрибок з місця в висоту з двох ніг 74 сантиметри. При її росі 1,17 м. Ну, молодець. І при тому ще на ногах вантаж по 1 кілограму на кожну ногу. Можете ще уявити? Так. І ще хочу якби успокоїти деяких глядачів. Ніколь знаходиться під контролем державної медичної установи, це центр спортивної медицини. Особливо під контролем вона знаходиться головного його лікаря Дегтярьова Юрія Петровича, який особисто контролює і надає безліч консультацій, в якому порядку потрібно дотримуватись вимоги фізичного розвитку, і особливо велику участь в дослідженні фізичного стану Ніколь приймає його колектив. І тому перед усіма змаганнями, де вона приймає участь, вона проходить повне обстеження на рівні обстежень з олімпійськими чемпіонами, чемпіонами світу і так далі. І тому... Дякую, пане Василь. Дякую вам за невичерпну інформацію. Бажаю вам успіхів, щоб всі плани ваші справдилися, щоб все, що ви запланували, все, що Ніколь запланувала, все, всі рекорди були поставлені. А головне – це здоров'я, щоб здоров'я вам і Ніколь. І щоб розвиток здоров'я в Україні прогресував завдяки вашим напрямку ваших дій і вашої програми. Дякую. І дякую, що ви прийшли до нашої студії. На все добре і успіхів вам у подальшому. Дякую. Я надію, що ми загальними зусиллями зробимо так, що наша українська нація саме крепка буде не лише в рамках нашої території, але і в світі. Так. Дякую, шановні глядачі. Сьогодні у нас в студії був тренер нашої рекордсменки Василь Конєв. Конюк. Конюк. До побачення. Ты тебе надо было чистить.